Важко уявити розумний будинок без реле Wi-Fi Nose L9 для керування шторами чи ролетами. Добавити більше світла чи сховатися від нього – вирішувати вам. Але в будь-якому випадку вставати для цього не потрібно. Можна попросити Google Асистента чи Alexa. Можна скористатися застосунком, який працює як на Android, так і на iOS. Керуйте освітленням, навіть коли вас немає вдома. Є можливість встановити таймер для вмикання та вимикання. Також можна створити щотижневий цикл для автоматизації. Розміри дуже невеликі, вага також мінімальна. Дальність дії – 200 метрів, сила струму – до 3 ампер, максимальна потужність – 690 Вт. Це одноканальне реле з робочою температурою від мінус 10 до плюс 40 градусів. Корпус захищений від пилу.